Ну, ідея фестивалю березового соку, вона нам прийшла на семінарах по сільському туризму, як привернути увагу туриста до Буковини міжсезоння. Тобто не зимку і літу, влітку, а саме в такий час, коли турист не знає, чи їхати йому на Буковину, чи ні. І от ми придумали так звані березові канікули. І щоб ці березові канікули завершилися якимось дійством цікавим, ми вирішили зробити фестиваль березового соку. Цей фестиваль буде проходити вже вдруге в Банилові Підгірному Сторожинецького району Чернівецької області. І виявилося, що такого фестивалю навіть нема в усьому світі, не тільки в Україні. І так як тут дуже гарна поляна, гай березовий, ця галявина може прийняти досить багато гостей. Господарі села, громада села, голова сільради дуже був вражений цією ідеєю, підтримав її. Обласна адміністрація підтримала цю ідею. Таким чином, сьогодні ми вже вдруге тут знаходимося. Цього року особливості яка? Ми збільшили майстер-класів, кількість майстер-класів. Дуже багато цього року дітей. Я думаю, що десь буде 300 дітей, які захочуть приймати участь у майстер-класах різного плану. Це і народне мистецтво, фольклорне, і в той же час дизайнерське, загальнодизайнерське. Буде художній пленер, як і в тому році, і цього року буде багато березового соку. Зрозуміло, що в цей час же березовий сік натурально не йде з дерева, але буде показано, як його правильно збирати, щоб не пошкодити березу, тому що наш фестиваль присвячений ще до 10-річчя Карпатської конвенції, має екологічний напрямок, щоб ми могли зберегти природу, при тому її використовувати. І березовий сік нам надали сьогодні Буковина продукт, Глибкон, які випускають саме екологічно чистий сік, який збирається саме тут, в Банилові Підгірному. Крім того, місцеві мешканці вміють робити березовуху, це дуже такий міцний напій з березового соку. Ну і будуть пригощати тими стравами буковинськими, якими вони приготують на багатті, на відкритому вогні. Хочу сказати, що саме місцева громада дуже, не то що багато, а весь такий тягар організаційний лягає на місцеву громаду, на мешканців села. Наша задача громадськості – це знайти можливості, знайти певні кошти і привернути увагу журналістів, населення, туристів, щоб вони приїжджали на березовий фестиваль. Ну і цього року особливість така, що до нас їде, вже приїхало представники Румунії, 50 гостей з Румунії, які будуть приймати участь у концертній програмі. І вони зараз отримують екскурсію по Банилові Підгірному в рамках транскордонного проєкту «Долаючі кордони. Гірський туризм». Тому ми так стараємося з можливості збільшити наші можливості, як фінансові, так і організаційні. Ну і хотілося б сказати, що 12 травня того року, 6 травня був березовий фестиваль, це був Юрія. Цього року, 12 травня, дуже цікавий день. Це день Червоної гірки, це день Лади, це день матері. В цей день брати шлюб, освічуватися в коханні, брати обручення дуже вигідно. Тому що це на все життя. І у нас сьогодні буде пара, яка бере шлюб в Банилові Підгірному, буквально через годину, але тут вона буде брати шлюб. І тому нам приємно, що вже зголосилися пари брати шлюб у нас тут сьогодні. Для маленьких дітей буде окремо різні розваги. Нам рекламна агенція безкоштовно бренда надає таку можливість. Будуть ростові ляльки, будуть клоуни, розваги, і таким чином діти різного віку отримують задоволення. Кінні маршрути, кінні катання на кониках гуцульської породи, які теж були передані по проєкту «Хайфер». Тобто, якщо в одне село, як то кажуть, підтягнути максимально різні проєкти, різні можливості, воно може стати таким оазисом туризму.
Що це дає на сьогоднішній день? Це дає на сьогоднішній день зайнятість, тому що дуже багато хто вже працює безпосередньо на фестиваль, адже є сувенірна продукція, є певна атрибутика, яка виготовляється, збільшується кількість приватних садиб, які надають послуги саме сільського туризму. Безумовно, задіяні великі сили дітей, що є, безумовно, промоційним елементом і спрямованим, в тому числі, на виховання екологічних питань, екологічного виховання і, безумовно, патріотичного виховання. Для організації такого фестивалю грошей ніколи не буває достатньо, так що постійно потрібно. Для того, щоб провести фестиваль, тут залучені в основному грантові кошти, тут значною мірою пропрацьоване питання з бюджетними установами, задіяні були бюджетні установи. На сьогоднішній день бюджет такого фестивалю не є значним, це 10-20 тисяч гривень в цілому. Мені дуже приємно, що в першу чергу, звичайно, управління інфраструктури і туризму обласної державної адміністрації і, безумовно, європейські гранти залучені до реалізації цього дійства. Оце автор, пані Рибачук. Саме головне буде банош з брензою. Це українське таке натуральне блюдо. Буде юшка грибна також. А рецепт в тому, що завжди на дрова готується. Це саме головне. Буде також жаркоє по-домашньому. Також буде гречка з м'яском. І думаємо, що буде сало з хлібом. Буц, бренза. Все таке, що є. А саме головне, яка секрет, це є людяність. І доброта, а це і щедрість. І це саме головне. Березовуха, так як зараз називається, так як колись називали, значить, самогонка, от, що там гнали, значить, вода, дріжджі клали, от там був потрібно, щоб воно вистояло, там недільку-дві, коли воно вже, це і гонять, значить, вже апарат спеціальний, який переганяє то, от, і то получає самогонка. Значить, березовуха – це той самий метод, тільки замість води кладуть, значить, самий березовий сік. От. І березовий сік, наприклад, якщо там на 10 літрів кладуть, березовий сік сам по собі він є солодкий. От. А якщо, наприклад, взяти самогонку, то там клали воду і додавали 10 кг сахару і кілограм дріжджа. А тут ні, тут просто він сам по собі солодкий, просто до нього вже додається там якийсь процент сахару, от, і ставиться теж кілограм, наприклад, на 10 літрів. Кілограм дріжджа, воно вихорошено, щоб, звичайно, щоб було тепло. От. І з цим теплі воно гарно вкисає, от, і то вже пробуєш, коли вже сладості немає, от, тільки от така гіркота з'явилася. От. І потім говорити, от вам медовуха. Ну, звичайно, медовуха, да, але діло в тим, що воно, звичайно, корисніше з тим, що вода є водою, саме собою це теж добре, що вода. Ну, березовий сік, то й березовий сік, і сам по собі лікарственний. А як вона п'ється? Болить та й голова? П'яніє швидко? Ви знаєте, я її не вживаю, але з бесіди, як ми от говоримо, то набагато менше болить голова, ну, звичайно, якщо в міру. Якщо без міри, то що би не пила, голова все добре болить. Я знаю, що приїжджали навіть такі гості крупні з Москви, з Києва, що вони там все п'ють. Коньяки, які кошти, вони лише чули це, вони то все обкидали, йшли сюди, щоб тільки попробувати, значить, березовий хребет. Так що це непоганий напій. Чим найкраще закусити? Ну, звичайно, мені здається, що воно є спиртне і закусити потрібно теж гарно, тому що якщо мало закусити, то багато не вип'єте. Добре, ви сказали, сало з чесником, звичайно. Так, так. Ні, ну звичайно, потрібно таким м'ясним чимось закусувати, ну таке, щоб воно було калорійне, щоб воно держало. Да, після того воно, звичайно, не буде погано, якщо вибачте, які, що вип'ють, закурять, ще раз вип'ють, закурять, звичайно, воно погано буде, то ясно це. Там нема калорій, ну, такі закуски ніякі. Так що це непогано. Я думаю, що ви тут, звичайно, всі зібралися, думаю, тут є такий напій і будуть вас, звичайно, пригощати. Це 100%. Можете ще раз повторити прізвище ваше? Харитон Геннадій Вікторович. Харитон Геннадій.
гостей. Тут пісня і сміх. Жураві летіли, серце крають, а я сон Україну веду. Ви почули це слово? Іди! Він хороший, а не як кінь. Кінь має трошки такий, бикатий, штрикає. Робить небезпечно, просто хліба. Гоша. Як давно він у вас? 2 роки. Послушний, як ви заходите з ними спільну мову? Нормально, так все говориш. Послушний. А можна комусь сумочку віддати? Термін придатності сировини березового соку 24 години до переробки. Термін його заготівлі в залежності від погодних умов. Ну, 2 неділі, більше 2 неділь може бути. Цьогоріч він складав десь від 10 квітня по 22 квітня ми закінчили було сезон заготівлі березового соку. Березовий сік корисний для хто хворіє на нирки, ниркові хвороби, він прочищає камінь, пісок. Також він для шлунка хороший березовий сік. І взагалі як тонізуючий напій він йде, освіжаючий. Перемогла дружба! Зараз ми знаходимося в одній з рощ, де проводиться в березовій рощі, де проводиться заготівля березового соку. Заготівля березового соку дозволяється проводитися там, де деревостан назначений в рубку головного користування за 10 років до головного користування. Це що означає? Що якщо ми будемо зараз проводити заготівлю березового соку, хоч не будемо проводити ці дерева, вони вже дожили до свого стиглого віку, вони вже не дають ніякого приросту, нічого, вони підлягають рубці. Це говорить про те, що якщо ми хоч будемо заготовляти сік, це без шкоди для цих дерев. Дозволяється заготівля березового соку тільки по лісорубному квитку. Він виписується на території, які я вже сказав, які призначені для головного користування, це сусільні рубки. Дозволяється заготовляти березовий сік не для всіх дерев. Все залежить від діаметра дерева. Дерева діаметром до 24 см не підсочуються. Потім, залежно від їхнього діаметру, дозволяється ставити відповідно від 24 до 28 одну баночку, від 28 до 32 дві баночки, 38 і більше, можна підсочити до одного дерева 3 берези. Сокорух починається у дерева після того, як розмернеться земля. І от так цього року показало вже нам аналізи, а до речі, я вже почну чуть-чуть з закінчення. Цього року ми працюємо з міжнародною організацією Organic Standard. Вона проводить всі ті роботи, які пов'язані з заготівлею, іменно до того, щоб це була чисто органічна речовина. Значить, воно повинно заготовлятися у тих деревостанах, які знаходяться далеко від мусоросвалок. У нас взагалі в селі немає мусоросвалки. Вони знаходяться там, де немає розвинуто сільського господарства, де немає автомобільних доріг, де не розвинуто машинобудування. У нас цього всього немає. Я вже сьогодні казав, не знаю, який канал зараз слухає. Приїжджали тоді представники з обласної санепідемстанції, заміряли радіоактивний рівень в нашому селі. При рівні до 50, що дозволяється випромінюванням,
У нас в селі 9, ну, іменно на цьому участку, де зараз знаходиться. Покажи щось в Русі нам. В Русі. Там, так. Значить, цей деревостан назначений в рубку. Сніжочок розтопився, земелька Божа розтопилася, чуть-чуть попустила, пішов сокорух. Сокорух йде, у кожного дерева є жива частина дерева і є внутрішня деревина. Самий сокорух проводиться по наружній території, там, де знаходиться камбій. Починається заготівля березового соку, ділянку готують до цього. Тут на цій діляночці обрано все другорядні такі, які речовини, які не повинні тут бути. Ну, залишків тут ніяких немає, нічого. Робочий підходить до дерева. Якщо це дерево, ви бачите, що діаметром десь приблизно більше 28 см, тут можна підсочити дві банки. Сверлиться дирочка. Дирочка повинна бути діаметром не більше 1.5 см. До речі, це не впливає на кількість заготівлі березового соку, бо, як я вже сказав, сокорух йде тільки в наружних шарах деревини. І межа, яка ми пошкодимо, вона не буде впливати на інтенсивність сокоруху. Ми засверлили дирочку, потім забивається, бачите, це лоток називається, він заготовлений з нержавіючої сталі. Він ніколи не ржавіє. І ну, це тепер, як вже сказав цією організацією, що інші не можна заготовляти. Так само це в мене, я тримаю в руці відривок шлангу, також з харчового матеріалу. Ми посвели дирочку, забили трубочку, тут починає капати сокорух, сік. Ми натягуємо його на цю трубочку. Для чого це робиться? Для того, щоб, знаєте, що весною, коли починається розквітати все кругом, багато літає комах, можуть попадати сюди і листочки, можуть попадати гілочки. Щоб цього всього не було, то от для цього ми таку проклали такий каналчик. Баночка. Баночка повинна бути обов'язково тільки з скляного матеріалу, щоб було чисто екологічно. Закривається кришечкою. Також ця кришка з чистого харчової речовини. Так. Закрили. Тут є спеціальний отвір. Отвір якраз розрахований на діаметр цього шланга. Це тут для того, щоб входило повітрячко. І от оцей отвір ми вставляємо в баночку. Оце ми бачимо кінцевий результат нашої роботи. Крона розвивається, ще листочків нічого немає, коріннячка тягнуть вологу, проходять біологічні процеси в корінні, і тут замість водички чистити, щоб вам було смачно. Eu sunt îndrăgostită Irimei de Abil, de Cernăuț, de toată regiunea Cernăuț. Я побачила рекламну кампанію в Сучаві, яка була дуже вдало зроблена. Побачила ці величезні бігборди, де побачила назву фестиваль березового соку. У нас такого в Румунії немає. Я дуже-дуже захотіла сюди приїхати. По-перше, я дуже люблю Чернівці, дуже люблю Чернівецьку область і Буковину. І тому дуже захотіла побувати і на такому святі. І не жалію, тому що я знайшла тут прекрасних людей. Прекрасний настрій у всіх, дуже гостинні люди, нас дуже гарно прийняли. Ми побачили село гарне, ми побачили прекраснішу школу, яка може бути навіть у всіх містах Європи, бо настільки вражена рівнем цієї школи, підготовки цієї школи. І я думаю, що цей фестиваль в Сучаві не зможемо організувати, тому що просто там немає березового соку, але у нас є гарні, теж унікальні фестивалі. Це фестивалі пісеньки, це фестивалі ворелі, фестивалі молока. І по ідеї, я вдячна організаторам, що мене запросили, гідам, які біля нас сьогодні, за те, що фестиваль цей існує, і бажаємо, щоб він став традиційним. І цей фестиваль, як і практично всі інші, нас єднає. Нас робить добрішими, нас робить гарнішими. І я думаю, що якомога більше таких фестивалів, так по ідеї наше життя стане кращим.